Ви кажете, що вам зараз не вистачає вологи, засушлива зона. Сіяти покривні культури. Не виходить так, що покривні культури забирають вологу і для основної культури менше становиться? Так, звичайно, покровна культура щось забере цієї води. Але, перш за все, коли ми маємо ноутіл, то ґрунт зігрівається повільніше, рослинні залишки закривають ґрунт і не випаровується так швидко вода, залишається у ґрунті. Наступна річ, коли прийде багато води, дуже багато, великий дощ, то ми точно знаємо, що ця вода залишиться в полі і ще швидше, ніж зазвичай, бо ми це експериментували з паном Любомірем, і ми зрозуміли, що порівнянні з орбою чи з мінімалізацією всасування води краще, а швидше відбувається у ноутілу. І більше води ми залишаємо на полі. 210 мм це нам всакло за 6 минут. 210 мм нам дійшло до ґрунту за 6 минут. За 6 хвилин. Takže jsme připraveni, když pán Budha a naprší tak rychle, tak naše půdy to zvládnou pojmout. Takže my готові, якщо Бог нам дасть толі стільки води, то наші землі вже готові цю воду сприйняти. Чим більше органіки, тим більше вологоємкість. А ще, якщо ми з ґрунтом нічого не робимо, то ті агрегати ґрунтові залишаться у купі і створюють умови для всакування води, про вологоприєм. А ще важливо, що рослинні залишки, які залишаються на поверху пуди, захищають цей ґрунт, агрегати у ґрунті від водяної ерозії, що ці крапки не знищують ці агрегати. Залишки рослинні їх приймуть. І ця вода, а ще це не мали сильні врази. Так та іста поверхова верства 29, але нігде ту і менее. Также верхній шар ґрунту 29. Угу. Нігде і менее. В якихось містах ще менше. 22. Тут 22. Значить, що є вода відкрита. Тому що ґрунт відкритий. А тут, де є закритий рослинними збитками, мульчом. А там, де ґрунт є закритий залишками від рослин. 44,6%. Вже ай в зимі, поки зостане вода гола, без покриття. 44,6%. Keď zostane v zime vlastne bez pokrytia pôda, tak mrazne ešte vážu ďalšiu zbytočne vyťahá preč. V medziplodinách 40, 44 pod múčom a na holej pôde 22 až 20. A zimou, якщо буде мерзнути, то цей мороз ще витягне вологість ґрунту. Так що на ґрунті без покриву 22-23%, з покривом 44,6%. А у покривній культурі 40% вологість. Так як практично, там де нема. Там де нема. Там де голий ґрунт 20. Гола пода, а не є то у медзіплодинах, ні, медзіплодини беру воду, але медзіплодини воду шетрія, а удержую. Так що покровні культури воду навпаки економлять, а стримують. Ідемо до глибки, ано? Так, до глибини. Зараз ми аж в 30 сантиметрах, момент. Десь 40 сантиметрів. Момент. 24,9. 24,9%. Як там на глибині, на поверхні, так на глибині, так? Да? Так, як там на поверху, та діє виглобце. Але всю влагу з росі, а зіновете від поверху
ці плодини храня а й проти вітру 42,3. Але всю воду з роси, чи якщо щось мерзне, замерзає, то потім покровні культури стримують, і тут коли 42,3% покровні культури стримують воду. Охороняє поверх перед вітром і висушанням. Захищають поверх ґрунту від вітру і від висихання, і від замерзання, морозу. Виходить, що покровні культури використовують ту вологу, яку там, де їх немає, просто ми втрачаємо. Так, справно. А покровні культури, де є власне медзіплодини, поки нехаємо голу плоду, там, де покровну культуру не маємо, там ми втрачаємо вологість, а парадоксально, там, де покровні культури маємо, то вони якусь воду заберуть на себе, але також заховають цю воду і в почві, а ще залишать вуглець у ґрунті. Так, і у вас є схили поля на Бозенки, упевнені. Більшість наших полей рівна, але і на тих рівних ми бачили, як відбувається ерозія водяна, навіть на рівних рівних полях. А в зимі тady byli vidět na těch klasicky zpracovaných půdách vlastně u našich sousedů byla vidět větrná eroze, když byly velký. Ale vzimku prostě, u našich sousedů, jaký obravlájeť grunt tradičním způsobem, oranko, to my bачили, jak vítrovou ерозію і піщані бурі. Так, і мусили просто втратити několik centimetrů půdy. Же втратили декілька сантиметрів ґрунту. Дуже багато. Друзі, якщо казати, що я здивований, то нічого не сказати. От чого не очікував, що в Чехії навіть є польові бурі. Тобто зміни клімату і тут диктують другі підходи до землеробства. То, що робить Ростислав Матл, це не тільки збереження ґрунтів свого господарства. Мені здається, що це дуже велика робота, яка розпочата тут в Чехії по збереженню ґрунтів країни. І дуже цікаво, як держава заохочує фермерів от до таких практик. Відмова від обробки, покривні культури. Щось ви додатки, якісь бонуси заохочення від держави маєте? Ну, як у нас ті школи, výzkumáky a tak dále spolupracujeme vlastně s Mendelkou, з Czech Global. Що стосується держави, важко сказати, але ми співпрацюємо з державними установами, дослідницькими станціями, з університетами. Співпрацюємо багато з університетом в Брно, університет Григора Менделя, і робимо експерименти в цьому напрямку разом з університетом. Це і дослідницькими станціями. Це різні проєкти. Також ми, так можна сказати, що ми показова фарма. Міністерство сільського господарства нас обрало як демо-ферма. І ми робимо дні поля, за які отримуємо гроші. Ми показуємо людям, у нас це називається регенераційне землеробство. І, наприклад, нас підпорує держава як демо-ферму, що ми проводимо конференції, дні поля. І так нас підтримує держава. Звичайний фермер, який сіє покривні культури, він якісь дотації отримує? Доставки. Так, отримують, бо вони повинні, раніше це називалося грінінг, з наступного року це буде називатися еко-схеми, так що вони всі отримують велику підтримку від держави за вирощування покровних культур. Наскільки невелику? Nevím, kolik to vychází tady, je to myslím na hektar kolem 800 nebo něco takového, ale třeba v Rakousku tam to vychází daleko víc. Takže u nás to desь 800 крон на 1 гектар, ale například в Австрії це набагато більше. У них це покриє насіння і цілий процес вирощування покровної культури це покриє. У нас це не покриє навіть насіння. Мислив сам тим, що власне
v půdě, ve zdravé půdě je přibližně 14 dobičích jednotek vlastně organismu. Takže nám держава не заплатить за вирощування покровної культури, але 14 спеціальних так званих добичих єднотек, в Чехії так говорять, але це десь... Добичков чого? 14 добичих, то є, це седум тун. Єдна добича єднотка є як дві корова. Так, єдна добича єднотка – це як одна корова. Так що десь 14, так що десь 7 тонн мікроорганізмів у почві цієї покровної культури ми зможемо дати їм простор для життя, дати їм що їсти, і для цього ми це робимо. Не щоб держава нам заплатила. Тобто фермери це роблять ті, які розуміють користь від цього, а не тому, що держава їх спонукає, так? Розуміють, що то хтіє. А якісь програми по сертифікації вулицю працюють у вас, премії, при вашій практиці, коли ви не обробляєте ґрунт? Зараз ми підписали договір з фірмою Carbonec, так що так, ми будемо отримувати за це гроші, але від року 2023. Інак тих фірм, що власне се забіва? Цих фірм тут в Чехії вже дуже багато. Але ми вибрали саме Carbonec, тому що вони роблять дуже багато для просвідчення, а для освіти людей у регенераційному землеробстві в Чехії дуже багато, тому ми їх обрали. А ми будемо мати власні інформації? Від них ми будемо отримувати результати, наскільки нам збільшується кількість вуглецю у почві, у ґрунті, і за це ми будемо отримувати гроші. Ми не розраховуємо, що це буде багато чи щось таке, не розраховуємо на це, але щось будемо за це отримувати.